Треба та стогне днім широкий. Сердити вітри завива. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. І бліде місяць на ту пору. І хмари де виглядав. Неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали. Ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались. Та ясень раз у раз скрипів. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє. А кругом є й верболози, і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та під горою. Хлюпущиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить тряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти. Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Thank you.
Немає гірше, як в неволі. Про волю згадувати. А я? Оце нагадую, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою. І прихорошою такою так, як тепер на чужині. Та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воля. Хоч глянь на мене з Дніпра, хоч усміхнися за. І ти моя єдина, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняна й рожева зоря. І ти моя єдина, ведеш за собою, літа мої молоді, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, від світу до світу? А ви, мої молоді й чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо пишно похожаєш, і тими очима аж чорними голубими і досі чаруєш людські душі, чи ще й досі дивуються в своє на стан гнучий. Свято моє, єдине свято, як оступлять тебе доле, діточки, дівчата, і зашебечуть по своєму доброму звичаю, може, і мене ненароком діточки згадають. Може, яка і про мене скаже, яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу. Така, як ти, колись лілея на Іордані процвіла і воплотила, пронесла святе слово над землею. Якби то й ти, Дністровий цвіте. Ні-ні, крий Боже, розіпнуть, в Сибір, в кайданах поведуть, і ти, мій цвіте, не укритий. Не вимовлю. Веселий рай, пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі і більш нічого не давай. Та не бери її весною в свій рай небесний, не бери, а дай твоєю красотою надивуватись на землі.
посажу коло хатини на спомин дружині. І яблуньку, і грушеньку на спомин єдиній. Бог дасть, виростуть. Дружина під дривами тими сяде собі в холодочку з дітками малими. А я буду груші рвати, діткам подавати, з дружиною єдиною тихо розмовляти. Тоді серце, як бралися, ці дрива садив я. Щасливий я, і я, друже, з тобою щаслива. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? На що живем, чого бажаєм? І, не дізнавшись, умираєм, а покидаємо діла. Які ж мене, мій Боже милий, діла осудять на землі? Коли б ті діти не росли, тебе, святого, не гнівили, що в неволі народились. І стид на тебе понесли. Thank you.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очеряти у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скигли літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер виє на степу козачим. На тім степу крізь могили. Стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують. Де панують, бенкетують, де ви забарились вернітися. Дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татари на морем червоніла, вернитися. Не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали, правда, море, правда, синє, така є їх доля. Не вернеться, запорожці, не вернеться воля. Не вернуться сподівані, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся ж, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава ж не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, мов Господа, слава. А нумо знову віршувати. Звичайно, нишком. Нумо знову. Поки новинка на основі старинку Божу лицювати. А сиріч, як би вам сказати, щоб не збрехавши? Нумо знову людей і долю проклинати. Людей за те, щоб нас знали і нас шанували. Долю за те, щоб не спали і нас доглядали. А то бач, що наробила! Кинула малого на розпуті, та й байдуже, а воно убоге, молодеє, сивоусе, звичайне дитина, і подибало тихенько попід чужим тином аж за Урал. Опинилось в неволі, в недолі. Як же тебе не проклинать, лукавая доле? Не проклину тебе, доле. А буду ховатись за валами та нещечком, буду віршувати, нудить світом, сподіватись,
у гості в неволю. І за Дніпра Широкого тебе, моя доля. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш сил, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні, як сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький. Як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром типу розмовляють сумуючи, отака їх мова, було колись, не вернеться знову, полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими. Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди. Нагрілися і полягали спати. І забули, сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого.
тліє, не вгасає. Жде підпалу, як той месник. Часу дожидає. Злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому. Та й гаснути стала. Тієї Катерини хата на помості, і славного Запорожжя наїхали гості. Один – Семен Босий, другий – Іван Голий, третій – славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як це Катерина. Один каже: «Брате, якби я багатий, то отдав би все золото цій Катерині за одну годину». Другий каже: «Друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу за одну годину оцій Катерині». Третій каже: «Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину». Катерина задумалась і третьому каже: «Єсть у мене брат єдиний у неволі вражі, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені запорожці дружиною стане». Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катериного брата. Один утепився у Дніпровій Мгирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій, Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. «Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати». Катерина подивилась та й заголосила: «Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила». «Одурила?» І Катерина додолу скотилась головонька. «Ходім, брате, з поганої хати». Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші в країну, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара, кара так тяжко? За Богдана та за скаженого Петра? Та за панів отих поганих до краю нищить? Покара. Уб'є незримо і правдиво.
Бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу і рек в гніві. Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий. Бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбне, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікати. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж. Уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснувати хростнуть, розірвуть, розіпнуть і вашою кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм, додай без притчі. Ви, скажи, зробили руками скверними, створили свою надію, і речете, що цар наш Бог і цар надія і нагодує і огріє вдову і сирот? Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхеє, не древле слово розтленне, а слово нове. Між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської. Я не здужаю ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди. Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить херенну волю, треба миром громадою обух сталить.
та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять. Та й більше бачиться нічого. Не жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть, а жаль на доброго, такого, що й славу вміє одурить. І досі нудно, як згадаю, готичіський ще самі дом, село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють, оцей годований кабан, оце ледащо, щирий пан, потомок гетьмана дурного і презавзятий патріот. Та й християнин ще до того. У Київ їздить всякий год, у свиті ходить меж панами, і п'є горілку з мужиками, і вольнодумствує в шинку. Отут він весь хоч надрюкуй, та ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста таки своїх байстрят з десяток угод подержить до Христа, та й тільки що. Кругом паскуда, чому ж його не так зовуть? Чому на його не плюють? Чому не топчуть? Люде, люде, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то дасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих юродивих дітей. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Стоїть в селі Суботові на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, а тебе ж і лають, що й за труди не надходить. Отак-то, Богдане. Занепастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки і Катерини сараною сіли. Отаке-то, Зіновію, Олексіїв друже.
Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таке й було наше. Що вони таки наймали татарам на пашу та поляка. Може, і справді, нехай так і буде. Та сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї стане Україна. І розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти.